Це унікальні фотоповені 1958 року. Тоді рівень води у річці Латориця суттєво піднявся. Налякані містяни спостерігають за водною стихією. А це кадри сьогодення. Зараз ми стоїмо біля річки Латориця. Вода, як видно, піднімається до самого мосту. Спортивний майданчик, який розташований на березі річки, знаходиться у полоні води. Вода вже затопила берег річки і продовжує підніматися. Деякі жителі міста побоюються повторення сумних подій 1998 року. Ми ж всі тут пережили в центрі, коли ходили по такій воді. Дуже багато води, вже все затопило, всі майданчики. Боюся, щоб не витекло на вулиці, щоб не ходили по воді. Збунтована річка, яка підбирається до мосту, привертає увагу мукачівців. Але люди кажуть, поки небезпеки не бачать. Я пам'ятаю, було більше води, тому і дамбу цю построїли. Через погано працюючі, а де-не-де і взагалі відсутність ливневих систем, підтоплюють двори, дворогосподарства та окремі вулиці в Мукачеві. В соцмережах містяни викладають світлини та відео, зняті на телефони. На цьому фото дворогосподарство одного з жителів району Паланок, а ці кадри відзняті на вулиці Окружній. Таких вулиць в Мукачеві дуже багато. Це не тільки околиці міста, але й середмістя. Пасаж, Зелений ринок та центральні вулиці. На Зеленому ринку, зокрема зранку, після зливи, кажуть люди, неможливо було навіть перейти дорогу. Дівчата жалілися, тут була повна вода така, аж до самого дверей почти. Та вони визивали водоканал, вони викачали, ну шокі, система забита, та й вона тримається. Ну що зробимо? Природою не поспориш. Багато води паде зверху, та й все, та й воно забивається. Все залежить від природи, від людей. Люди теж захаращують, закидають мусор, всякі бумаги, бутилки. Так, я прошлий раз подивилася, тут є дірка така, що стікала туди вода. Вона вся була забита, і бутилки пусті, пластмасові, і кульочки. І якщо такі калюжі – наслідки забитої зливної системи, то ці кадри, які відзняли обурені батьки дітей, що відвідують дитячий садок номер 18 в Мукачеві, свідчать про відсутність ливневки. Свій пост дописувачка Фейсбук підписала наступним чином. Просимо Мукачевську міську раду звернути увагу на садок номер 18. Цікаво, як наразі батькам вести своїх діток у дитячий садок, а вихователям іти на роботу. Мабуть, варто придбати човен, а на діток одягнути рятувальний круг. Скільки ще буде продовжуватись така ситуація біля садочка? Хто відповідальний за це? Я йду з двома дітками, та мені треба вибирати, кого нести на руках. Нагадаю, така ситуація з підтопленими вулицями в Мукачеві відбувається кожного разу під час сильних злив. Місцеві переконані, боротися з наслідками важче, аніж попередити ці підтоплення та привести до ладу ливневі системи міста.